Унікальна сім'я мешкає у Малому Ключеві на Коломийщині. Усі 22 членів цієї родини – бджолярі від малого до великого. Голова роду Василь Коструб каже, що отримав знання ще від свого батька та діда, а тепер передає досвід і молодому поколінню. Спілка бджолярів Коломийського району провела на пасіці свого колеги виїзне засідання. Коли їдеш дорогою із Печеніжина до Малого Ключева, нічого не віщуєш, що поряд пасіка. Однак, коли під'їжджаєш до озера, перед твоїми очима одразу ж відкривається вид на таке собі бджолине місто. Тут є свої вулиці та, мабуть, і мікрорайони. Привезли нас у таке диво коломийські пасічники. Вони саме проводили засідання своєї спілки. Її керівник Микола Копильців зазначив, що спілка цього року працювала у різних напрямках. Є старі кадри, які постійно приходять, і сьогодні прийшли на збори на це, значить, обістя цього прекрасної людини, пасічника. І разом будемо тут спілкуватися, одночасно говорити про цікаві речі і відпочивати. Облаштував обійстя біля озера Василь Коструб'як. Каже, що пасікою у їх роду займалися з покоління в покоління. Тому і він обрав для себе такий вид підприємництва. В 1974 році почав по наслідству діда, прадіда, а допомагають сини. Мати та дружина тішаться тим, що до справи залучили всіх своїх дітей і онуків. А їх у родині Коструб'яків чимало. Подружжя виховала 4 сини та дочку. Мають ще й 10 онуків. Тепер всі разом на пасіці, кажуть берегині роду. Вони вже тепер все роблять, бо вони кожен собі свій хазяїн. Мають своє хазяйство, господарство, а тут так збираються всі, коли потрібно. Скільки він тут труда проймав. Боже мій. Ну і допомагали діти. І, як каже, мої онуки. Активно допомагають на пасіці сини та зяті. Дочки та невістки теж при справі. Кажуть, що біля вуликів завжди є робота. Однак ця праця їм до вподоби. Це наше, як наслідство. Подобається, тому що діти хочуть, кажуть, що ви їдете на пасіку, коли їду тату допомагати. Люблю це. Пасічники Коломийщини, окрім засідання, ще й побували біля каплиці Матері Божої. Там голова товариства вручив власнику обійстя ікону та подякував за роботу. А колеги в один голос назвали це місце бджолиним раєм. Я такої красоти, як тут, не бачу. Нам не треба їхати в Швейцарію, нам не треба там дивитися, нам треба на місці робити. Отак, як цей чоловік робив. Ви представляєте, він скільки зробив добра тут. Нас, я говорю, якби на Україні таких 30% було людей, то ми б зажили краще, як Європа і так далі. Засідання закінчилося, а від'їжджати з цієї красивої місцини не хотілося. Однак господарі уклінно запрошували відвідувати їхнє обійстя. А дітлахи розповідали, як вони полюбляють пасіку. Ми любимо приходити до дідуся на пасіку. Ми йому допомагаємо. Ми не боїмося бджіл. Ми любимо мід. Тепер бджолярі готуються до свого свята, яке вони традиційно відзначають на Спаса.